Басейну у 27-й школі не буде, принаймні цього року. З підрядником розривають договір, а роботи на об'єкті законсервовують. Про це повідомили на засіданні виконкому Чернівецької міської ради. Чому реконструкцію цього занедбаного приміщення перетворили у довгострокову обіцянку, розбиралася Іванка Черней. Територія біля басейну 27-ї школи обгороджена, та роботи підрядником нині не ведуться. Демонтував тільки дах, демонтував утеплювальний шар на бувшій покрівлі, так сказати, вже тепер на перекритті, де він повинен був так само утеплити це перекриття і накрити за ту суму коштів, яка була передбачена в бюджеті, він міг якби цей дах закрити, накрити його і завершити роботи. Бо ж термін закінчення будівництва – 1 червня 2020-го. Однак це лише на папері, бо ж коли станом робіт у закладі поцікавилися члени виконкому, то дізналися. Розірвання подобається. Оскільки роботи на об'єкті просувалися надто повільними темпами, хоча підрядна організація ще навесні отримала аванс. Було коштів передбачено так само в бюджеті невелика сума – 2 мільйони 900 і довиділено в березні-квітні ще 2,5 мільйони, що склало 5400. І тільки в червні він приступив до роботи. Тобто мінімальні роботи щодо реконструкції басейну розпочалися лише улітку 2019-го. І восени вже зупинились. При тому, що навести лад у цьому приміщенні пообіцяли ще у 2015 році. Про це міський голова гучно заявляв містянам із телеекранів. І повторював це як обітницю ще не раз. Є кошти від скандинавського фонду НЕФКО на реконструкцію басейну 27-й школі, от по презентованому сьогодні проекту. І я переконаний, що ця програма під силу міському бюджету, і вона розрахована на 5 років, і вона має суттєво, кардинально змінити ситуацію з плаванням в Чернівцях. В державній експертизі знаходиться проєктна документація на реконструкцію басейну 27-ї школи. Буквально, можливо, тиждень-два ми очікуємо результатів вже проходження державної будівельної експертизи і можемо оголошувати тендер. Федерація плавання представила проект буквально декілька тижнів назад, коли у нас був семінар для плавців і для тих людей, які в цій галузі спорту, скажімо так, працюють. Наскільки мені відомо, він зараз проходить експертизу, як тільки закінчується, чи вже закінчилось на днях, оголошується тендер. І це свідчить про віртуозне годування обіцянками Каспруком, розтягнене на роки. Тобто експертиза чомусь, як розповідав мер, за тиждень-два не закінчилася. Та і тендер, за його словами, ось-ось не провели. Зробили це лише восени 2018-го. Він загалом виграв тендер ще в минулому році, в вересні минулого року. Пройшов ще рік, і договір вирішили розірвати. А отже, до кінця нинішнього, а ймовірніше вже наступного року, проведуть повторний тендер. Про здачу в експлуатацію хоча б у 2020-му прогнозів немає. Тож 5 років від першої обіцянки Каспрука минули без результату. Має суттєво, кардинально змінити ситуацію з плаванням в Чернівцях. Хоча обіцяні Каспруком зміни за п'ятирічку таки відбулися. У занедбаному басейні побільшало пилюки, ржавчини на трубах та розбитих шибок у цьому приміщенні. Багато чого знищено, поламано. Дійшли навіть до того, що стін повисмикували, розетки. Сподіваємось, що і кошти будуть знайдені, і тендери будуть проведені, і найближчим часом вдасться запустити басейн в експлуатацію. І школярі, і спортсмени, і загалом чернівчани вже не дочекаються відкриття басейну. Одного 25-метрового для дорослих і другого для дітей. Та підготовлені мерові ножиці для перерізання червоної стрічки починають ржавіти з роками.